Вітаю, дорогі друзі, на моєму каналі. Ну що ж, продовжуємо заготовку на зиму. Сьогодні із кабачків готуємо смачне, просте в приготуванні варення. Почнемо з того, що молоденькі кабачки я натираю на тертку. Або можна подрібнити кубиком, але мені, звичайно, натерти набагато простіше і легше. Якщо у вас кабачки старі, тоді краще очистіть від шкірки та, звичайно, виберіть зернятка. Але краще всього використовувати саме молоді кабачки. Подрібнені кабачки я викладаю відразу в каструлю, в якій буду все варити, і додаю половину цукру від загальної маси. Це все перемішую і залишаю десь на півгодинки, на годину, щоб кабачки пустили сік. Подивіться, пройшла у мене годинка, скільки соку пустили кабачки. Тепер цю всю масу. Тепер нам потрібно взяти цитруси. Я гарно промила і ошпарила кип'ятком цитрусові, це апельсини та лимони. Тепер нарізаю, подрібнюю і виймаю всі кісточки з апельсин і лимонів. Обов'язково, якщо ви не виймете кісточки, у вас варення буде гірчити. Якщо ж повиймаєте, цедра не дасть гірчинки для варення. Так, це все підготовила. Мабуть, це був найважчий процес – повиймати зернятка із лимону. Тепер апельсини з лимоном я пропускаю через м'ясорубку, або якщо у вас є блендер, подрібніть просто блендером. Поставила варитися кабачки, паралельно поки я це все робила. У мене кабачки закипіли, я додала решту цукру і цитрусові. Це все гарно перемішую. На великому вогні доводжу до кипіння. І на великому вогні, помішуючи, варимо 10 хвилин, щоб прокипіло 10 хвилин. 10 хвилин кипіння, я все вимикаю і даю кабачкам повністю охолонути. Подивіться, яке воно вже стало густіше. Потім я другий раз знову ж таки доводжу до кипіння. Варю ще 10 хвилин і ще раз охолоджую. І перед тим, як доводити до кипіння третій раз, я подрібнюю це все блендером. Цього можна не робити, але мені подобається от саме така маса перебита блендером. Тоді виходить як джем, структура кабачка взагалі не відчувається. І я вам скажу, що ніхто не може догадатися, що це з кабачка. Мене дуже часто запитують, з чого це варення? Розкажи, з чого ти готуєш таке смачне і красиве варення. Також, якщо бажаєте, можете додати сюди декілька гілочок м'яти, коли варите третій раз, а потім виняти. Тоді воно буде мати такий освіжаючий аромат. Просто у мене діти не дуже люблять, тому не додаю м'яту. І після третьої проварки я розкладаю варення по стерилізованих банках. Банки я стерилізую в мікрохвильовій печі, кришки окремо проварюю 5 хвилин і все. Просто, швидко, дуже смачно. Подивіться, в мене воно захололо. Така прекрасна консистенція, чимось нагадує джем до млинців. У мене діти дуже люблять сирничка посмажити. Просто, швидко, цікаво і незвично. Дуже рекомендую приготувати таку заготовочку і впевнена, взимку ви будете радіти, що приготували таку смакоту. Ну що ж, ну а я, друзі, надіюсь, що такий рецепт вам сподобався. Якщо так, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей! Готуйте! Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре!